Переконаний, що тот, хто розпочинав писати дипломну роботу чи дисертацію, був впевнений, що пройде цей шлях до кінця. Адже розмістити власні думки на 100 сторінках аркушу формату А4 було справжнім випробуванням. І тоді відкривалися три шляхи – вмерти або написати самому, купити або використати чиїсь напрацювання, тобто зайнятися плагіатом. Часи змінилися, і тепер багато хто з випускників може позбутися диплому бакалавра чи магістра. Підстава – постанова Кабміну. Наприкінці серпня уряд затвердив порядок скасування рішення про присудження ступеня вищої освіти та присвоєння відповідної кваліфікації. За умови виявлення у кваліфікаційній роботі академічного плагіату, фабрикації, фальсифікації, списування, обману чи хабарництва. Ті ж, хто дотримався академічної доброчесності, може спати спокійно. Був плагіат чи ні, рішення має прийняти вуз, який видавав диплом. Ініціатором може бути вчена рада структурного підрозділу закладу вищої освіти, або вчена рада закладу вищої освіти, або третій шлях – це розгляд відповідної заяви. Таким чином, у двомісячний термін заклад вищої освіти повинен для себе визначити, чи є в роботі плагіат або інші ознаки, і винести рішення. Але у постанові є один цікавий пункт. Він дарує порушнику Кодексу доброчинності другий шанс. Особа має право відновитися у навчальному закладі для здобуття вищої освіти за умови добровільної відмови від ступеня та відповідної кваліфікації. Здобувачі повинні орієнтуватись у матеріалі, повинні коректно готувати посилання на першоджерела і бути чесними вже від студентської скам'ї. Тому я вважаю, що вони повинні розуміти наслідки, вони повинні прагнути до чесної роботи. Разом з тим, якщо хтось помилився, а хтось не додивився, я маю на увазі керівника, то, звісно, можливість надати молодому чоловіку, молодій людині, повторно пройти оцю компоненту освітньої програми, а саме кваліфікаційну роботу, потрібно. Виявити плагіат у дипломних роботах чи дисертаціях в наш час стало простіше. Раніше пошуком схожості робіт мало займалися. Це виснажувало та забирало багато часу у викладачів. Зараз на допомогу комісії забезпечення якості освіти прийшли новітні технології. Мова про спеціальні програми «Страйк-плагіаризм» та «Унічек». Завантажуючи роботу кандидата у цю систему, можна одразу побачити активні посилання на джерела текстових збігів. І якщо кількість слів, що були запозичені з інших джерел і не вказані у посиланні, перевищують певний відсоток, робота буде анульована. При цьому комп'ютер витрачає лише 4 секунди на перевірку однієї сторінки. Утім, є одне «але». Напевно, проганяти через цю систему дипломні роботи 10-річної давнини вже ніхто не буде. А ось не допустити нечесної гри зараз цілком можливо. Перший раз ми це зробили 3 роки тому. На підставі виявлених випадків плагіату було з числа студентів відраховано 3 студентки саме через це. І це було таким, знаєте, гарним уроком для решти. З того часу суттєво покращилась якість робіт. Коли в нас перевіряється робота на антиплагіат, студент, здобувачу освіти надається право, якщо певні показники перевищують свою норму, то йому надається право доопрацювати роботу для того, щоб привести все саме в ті нормативи, які визначені в нашому університеті. Тому під час написання, можливо, якісь, ну неможливо, точно якісь відхилення були, але програма дозволяє побачити, де саме ти допустив перевищення, і дозволяє переробити це так, щоб все було в нормі. І все ж таки, машина є машина, і тут можливі нюанси. Ми не приймаємо такого кардинального рішення відразу зняти цю роботу з захисту або не допустити здобувача освіти до відповідного такого вже підсумкового контролю. На кожній кафедрі, у кожному структурному підрозділі є комісія з академічної етики, яка розглядає такий звіт подібності, аналізує і відповідно приймає рішення. Бо дуже часто буває так, що програма все робить формально. І після аналізу такої програми виявляється, що здобувач був чесним. Студенти як один на камеру кажуть, намагаються самі гризти граніт науки і не ризикувати на фінішній прямій. Звісно, хочеться освободити собі більше часу, там написать диплом как можно в кратчайшие сроки с меньшими затратами своих ресурсов. Но вообще писал сам, потому что
так было легче, так было правильнее, так ты лучше знаешь свою работу, можешь ее защитить. И насколько я знаю, некоторые руководители вот как раз выпускных квалификационных работ, они для своих студентов устраивали свои проверки на антиплагиат, то есть это было не обязательно, но тем не менее вот проводили, чтобы повысить качество, соответственно, написания самой работы. А от дехто з випускників минулих років зазнається, що зараз навряд чи пройшов би систему з програму з антиплагіату. Я і сам, коли писав диплом, я використовував різну інформацію з інтернету і не завжди ссылався, звісно, на автора. Просто своїх ідей, мислей, щоб повністю написати диплом, явно би не вистачило для повноцінної роботи. Я знаю, что так делал много моих одногруппников, и думаю, что об этом вообще никто не узнает. Да, и кто вообще будет копаться сейчас в моем дипломе? Та є ще один поширений вид обману – це купівля чужих мізків. Нинішній магістрант Денис Шевченка – затятий противник купівлі дипломної роботи за гроші. Каже, таких спеціалістів і близько не можна пускати до роботи. Гарантії немає. Как ни крути, все равно даже если ты там можешь там где-то найти, купить за бешеные деньги, все равно там есть все равно плагиат, они не относятся к этому, как студенты, они не относятся к этому так трепетно. Інтернет рясніє оголошеннями «Напишу диплом за гроші». Набираємо перший телефон. Продавця нова система перевірки зовсім не лякає. Яка робота? По психології. Вставає чи дипломна? Ні, дипломна. Ну, там нужно по теме смотреть и уже расценки говорить. Ну, хотя бы средняя цена. Ну, от 2000, если дипломная. Это на сколько страниц? На 75? Да. Гарантию вы какую-то даете, что, например, не будет плагиата, там, чтобы не было потом неприятностей? Да, вы скидываете 50% предоплату, я вам потом отправляю работу, вы проверяете там на своих каких-то сайтах, можете сдавать на проверку и после проверки еще 50%. Юристи кажуть, не слід виключати й можливі факти порушення академічної доброчесності керівником здобувача вищої освіти. Довести свою правоту можна тільки через суд. Якщо ж все ж таки визнали особу винною в цьому, але особа може відстоювати свої права і впевнена в тому, що або це була провокація, або це було дійсно якийсь наклеп на неї зведено, або фальсифікація, то вона може звернутися до правової допомоги, до адвоката і відповідно відстоювати свої права як в оскаржуванні, безпосередньо вироку, який може бути щодо неї, так і в цивільному порядку щодо відстоювання своєї честі, гідності, ділової репутації, навіть отримати моральне відшкодування і знов-таки поновлення на своєму робочому місці. Теж стосується і особи, яку позбавили ступеня вищої освіти. Заявник протягом 2 місяців з дати прийняття рішення про скасування має право подати апеляцію до Міносвіти або оскаржити його в суді. В будь-якому випадку неприємний слід у цьому випадку залишиться. А тому люди, знаючи, закликають студентів покладатися на власні сили і не руйнувати собі майбутнє. У нас і ставлення було дещо інше до навчання. Можливо, тому що я був в когорті таких відмінників. Навіть державний іспит ми писали 4 години з викладачем за 5 курсами. І от що придумав, то й написав. І воно цікавіше, чим списав, а потім тобі сказали, що ти вор. Ігор Кононенко, Валерія Косигіна, Вадим Діденко. Постфактум.